продовжувати спілкування, тому що зараз на зв'язку з моєю студією буде включення. Я швиденько знайду титр, бо я його, чесно кажучи, трішечки загубила. Ага, бачу. Я вже бачу. Костянтин Денисов, боєць Легіону «Свобода». Це напрямок запорізький. Костянтине, доброго дня. Дякую, що ви знаходите час поспілкуватися з медіа, розказати, що насправді відбувається на запорізькому напрямку. Я не знаю, чи можете ви прокоментувати інформацію, яку поки що дають західні медіа, що українці досить серйозно просунулися в напрямок до того, Мака і пройшли навіть мінне поле, от і там зараз тривають дуже серйозні бої. Є якась у вас інформація, чи ви не маєте права про це зараз говорити? Я можу, да, доброго дня, по-перше, вітаю вас і глядачів П'ятого каналу. Я можу прокоментувати лише ситуацію на тих ділянках, де стоять свободівці. Тому що ми це особисто бачили, відчули і руками помацали. Йдуть дуже важкі бої, стрілецькі, контрбатарейна боротьба. Артилерія з обох сторін працює. Наші хлопці продавлюють, протискають, витискають ворога з окремих позицій і опорних пунктів. Все то дається дуже важко, тому що все то заміновано. Йдуть бої, зокрема, і за сіру зону. Росіяни валять артою постійно. І крайні три дні вони активізували саме ракетні обстріли наших позицій, цивільних громад. І активно працює їхня авіація, зокрема, гвинтокрили їхні ці екіпажі роблять по 3-4 заходи на день. Такого раніше не було. Дуже активно вони працюють і обстрілюють, скидають бомби, намагаючись зупинити просування і пересування наших хлопців на тих чи інших позиціях. А наші їх вибивають і, скажімо так, збільшують свій контроль, зокрема над автомобільними шляхами, що дозволяє там і забезпечення покращувати і ламати росіянам їхню логістику. Скажіть, будь ласка, вам пояснюють стратегічну важливість цієї лінії фронту? Чому саме там такі запеклі бої і чому обов'язково Україна має просуватися вперед на цій лінії? Ну, дивіться, ми маємо вийти на кордони 91-го року, раз. Друге, це наша земля, два. Третє, ми, хто тут, свободівці, воюють в Запорізькій області, у нас 99% народилося і все життя прожило в Запорізькій області, а тут якісь дахи, інгуші, чечени приїхали, нам якусь маячню навалюють. Ну, а по-третє, ті ділянки, де стоять наші хлопці, вони мають важливе значення для подальшого виходу і звільнення великих населених пунктів, зокрема, Пологи, Токмак і Васильівка. І якщо Пологи, ну, всі три вони мають важливе логістичне значення, а Токмак ще й військове, тому що там у росіян потужна військова база і є військова інфраструктура, з допомогою якої вони, зокрема, ракетами С-300 обстрілювали неодноразово місто Запоріжжя як обласний центр і громади прилеглі до обласного центру. Я розумію, що перевага в повітрі є у ворога, і, зокрема, читаю, що на цьому напрямку, на Запорізькому, БПЛА в повітрі розвідувальні, які збирають інформацію і хочуть побачити розташування наших частин. Скажіть, будь ласка, от якби Україна мала зараз допомогу в повітрі, наскільки вам би простіше було, як ви можете оцінити? Ну, дивіться, наша авіація в міру можливостей, я би навіть сказав, по максимуму можливості, те, що вона має, вона підтримує піхоту, ту штурмову, яка в полі працює, і з безпілотниками їхніми наші хлопці воюють, працюють проти них, але все одно у росіян дуже їх багато. Да, дійсно потрібна та зброя, яка буде, скажімо так, протиракетна, протиповітряна оборона, її вкрай не вистачає наразі, тому що росіяни, скажу, у них, можна, ну, не сказати тотальна, але величезна перевага в повітрі. Ну і крім того, ми вчергове повертаємось до того, що навіть якщо нам будуть постачати різні безпілотні літальні апарати різного призначення, то треба ж людей готувати на них, щоб вони вміли ними працювати. Толку їх просто привезти і видати хлопцям. Вони мають ними вправно працювати, працювати в умовах ребів, працювати в умовах там різних перешкод і так далі.
Політики обговорюють можливі варіанти завершення війни. От нещодавно в пресі обмовилися про те, що розмірковують, що можна обміняти території на вступ в НАТО. Як ви ставитеся до цього як воїн? Ну, хто це пропонує, може свою хату на щось обміняти або свої статки на щось обміняти. Ми, свободівці, не збираємось нічого міняти. У нас є державні кордони 91-го року, і вихід на них – це перша наша глобальна задача. Друга наша глобальна задача – розвалити Російську Федерацію на 30-40 маленьких національних держав, які будуть між собою сваритися, битися, у них не залишиться часу стріляти чи робити горе українській нації. Скажіть, будь ласка, як готують свободівців у Легіоні «Свобода» до війни? Є рекрутингові служби для наших підрозділів. Вітаються хлопці з бойовим досвідом. До речі, я хочу сказати, є хлопці, які хочуть потрапити в наші підрозділи, тому що це мотивовані ідеологічні підрозділи, де, скажімо, не процвітає дуболомна бюрократія, яка є в інших підрозділях. Не скажу, що в усіх, але в окремих. І нам доводилось перетинатися з цими підрозділами. Ніхто не обстріляних, не готових хлопців не відправляє на жодні завдання. Знову ж таки, дивляться, у кого що добре виходить. От у мене добре виходить по телевізору виступати. Ну, мені цю задачу встановило командування. Тобто, кому є у нас хлопці, які вміють завести будь-яку техніку від трактора до БТРа до танка. Є у нас і дівчата, які безпілотниками так працюють, що росіяни там просто перелякані, тікають без штанів по полю, тому що заходять наші безпілотники працювати. Є снайпера, є штурмовики, є у нас хлопці в саперних підрозділах, які розпутували такі російські подлянки, заміновані, розкручували і пробивали нам колони і нашій техніці, і підстраховували комунальників, які працювали на замінованих газогонах і водогонах. Кожен працює на тій ділянці, до чого у нього є хист, або до чого він готовий братися і, як то кажуть, працювати і рухатися вперед. Костянтине, вам передає вітання народна артистка України Марія Бурмака, вона в мене в студії зараз. Вам і всьому Легіону «Свобода» так само. Говори. Костянтине, я дуже насправді вдячна, що ви там і вас слухала, і тепер насправді розумію, які люди там. І абсолютно згодна з вами в тому, що коли наші політики, коли заводять мову про те, що можна обміняти території або по якимись територіями поступитися, і ми бачимо Костянтина, який захищає свою землю. Тому що в свідомості нашого ворога, вони ж занесли в Конституцію вже там Запорізьку область, Херсонську область, Луганщину і Донеччину. А люди, наші військові, вони захищають свою землю. Тобто, як може хтось розпоряджати власне землею, яку люди прийшли захищати в боях. Костянтине, вам величезна повага. Ну, не знаю, що ще сказати. Величезна шана. Я вам просто приведу приклад політики. Ми сьогодні нам поставили задачу. Ну і в принципі, ми відвідали свого побратима, який на Запорізькому напрямку. Це Андрій Старок. Він взагалі міський голова Монастирська з Тернопільської області. Хлопець написав заяву на відпустку, мобілізувався в одну із штурмових бригад і сьогодні тут на Запоріжжі насипає, навалює росіянам, розбирає їх на запчасті. Тобто хлопці бувають різні. Подивіться на Руслана Кошулинського, колишнього заступника голови Верховної Ради, старшим сержантом воює, Маркіян Лапачак, секретар Львівської міської ради. У нас є голови районних рад, секретарі міських рад, які воюють. Тобто кожен робить свій усвідомлений вибір. Ми його, свободівці, давно зробили. 24 лютого припинили всяку політичну двіжуху, взяли зброю, кожен пішов виконувати свої задачі. Все, задачі на тих ділянках, де вони є, бо загальна задача у нас одна – вибити росіян, відновити державний кордон, ну а далі працювати над тим, чим я вам казав, розвалювати Росію на маленькі національні республіки. Костянтине, дякую. Спасибі. Надзвичайно приємно з вами було поспілкуватися. Бережіть себе, будь ласка, включайтеся до нас частіше. Костянтин Денисов, боєць Легіону «Свободи», був з нами на зв'язку. От такі славні хлопці у нас воюють зараз на передовій.